Раді вітати у студії Кременчуцьких новин на телеканалі «Лтава». Огляд подій п'ятниці вже за мить від наших журналістів. Сьогодні у випуску. Кременчужани вшанували пам'ять загиблих на Євромайдані та невинно закатованих під час Голодомору 32-го-3-го років. Військовий рейдовий катер пришвартувався на ніч у Кременчуці. Марафон написання листів Святому Миколаю розпочався, тож розпочинаємо. Рівно рік тому українські студенти виступили у Києві з протестом проти призупинення процесу євроінтеграції України. Цей виступ поклав початок бурхливим подіям, які згодом назвали Революцією Гідності. Відтепер Україна щорічно відзначатиме цей день на честь та у пам'ять про людей, яким стало духу повстати проти ганебної системи. У Кременчуці вшанували цей день та учасників Євромайдану. Вічна пам'ять героям! Схилимо голови у зажурі перед пам'яттю героїв Небесної Сотні і вшануємо їх хвилиною мовчання. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Значення для України Революції Гідності, воно неоцінене, тому що воно дало старт розвитку нової України, України демократичної, проєвропейської. І я сподіваюся, що на цей раз, цього разу не вдасться ні в кого забрати це досягнення українців, і вони зможуть в кінці кінців піти тим шляхом, якого вони заслуговують однозначно, і бути нацією самодостатньою, розвинутою, демократичною і процвітаючою. Зараз важко говорити, чи досягнуті всі ті цілі. Напевно, вони не досягнені навіть на 10%, тому що дуже багато необхідно зробити в країні, змінити багато всього. І дуже приємно, що зараз є підйом патріотизму, підйом розуміння того, що українці, вони є частина Європи, національна самоідентифікація, перш за все, молоді, молодого покоління, яке стало рушієм змін рік назад і яке продовжує залишатися генератором і рушієм цих змін зараз. Ми кардинально змінили свій путь і 100% ще не знаємо, чим у нас це все закінчиться. Но для людей, які вірять в демократію, вірять в свободу країни, це крайне важливо. В конце концов, мы стали свободными, теперь мы должны правильно разобраться с этой свободой. Мы не должны забывать ни одного имени, которое покладено на алтарь этой свободы. Это и Небесная Сотня, и это те ребята, которые по сегодняшний день, каждый день гибнут. Это все отдается за нашу свободу. Завтра Україна вшановуватиме пам'ять невинно закатованих від Голодомору 32-го-3-го років. У Кременчуці панахида за загиблими і мітинг-реквієм відбувся сьогодні. Біля пам'ятного хреста жертвам Голодомору. Подробиці далі. Розпочали меморіальний захід, присвячений Дню пам'яті жертв геноциду та голодоморів, із панахиди за загиблими в роки сталінських репресій. Сьогоднішній день вписаний в історію українського народу чорними літерами. Сьогодні ми згадуємо трагічну загибель багатьох сотень людей, ні в чому не винних людей. За християнським звичаєм душі померлих поминають молитвою. Численна громада Кременчука та району запалила свічки пам'яті і склонилася у скорботі за жертвами Голодомору. 81 рік минув від тих страшних часів, але українська нація пам'ятає і шанує мільйони жертв сталінського режиму. Ще живі і свідки тих страшних років. Я тоді ще була дитиною, але я назавжди, на все життя запам'ятала те, про що вони мені розказували. Голодомор 1947 року я відчула на собі ще дитиною. Я пам'ятаю терпкий запах млинців із кінського щавлю, із квітів білої акації, із гнилої картоплі, яку собирали батьки, і ми тільки з цим вижили.
Дуже хотілося жити. Вшанувати пам'ять жертв геноциду до пам'ятного знаку прийшли. Виконуючи обов'язки міського голови Віктор Калашник, керівники районів, депутати, очільники підприємств та установ міста, молодь, козацтво, громадськість. Скорботною хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять загиблих у роки Голодомору. І поклали до підніжжя пам'ятного знаку жертвам Голодомору сніпи з колосся і квіти. Напередодні 81-ї річниці Голодомору 1932-3 років на Україні у Кременчуцькій виховній колонії для неповнолітніх відбулася зустріч вихованців закладу зі співробітниками Кременчуцького краєзнавчого музею. Юнакам розповідали про причини і наслідки Голодомору, а головне – зачитали спогади людей, які пережили ті страшні часи. Вихованці виправного закладу очікували на зустріч. Вони підготували виставку наукової літератури з тематики Голодомору 1932-33 років в Україні, виготовили слайд-фільм, знайшли чимало цікавих історичних фактів. Та й на уроках в загальноосвітній школі викладачі розповідали юнакам про ті страшні часи. Але розширити, поглибити знання дітей, саме нам потрібен фахівець з цієї справи. Діти повинні знати історію, бо не знаючи історії, не буде майбутнього. Старший науковий співробітник Кременчуцького краєзнавчого музею Лідія Гришко теж до зустрічі готувалася. Вихованцям виправного закладу продемонстрували відеофільм зі спогадами живих очевидців Голодомору, зібраними працівниками нашого музею у селах Кременчуцького району. А ще вони почули про причини і наслідки Голодомору, який став одним із чинників чергової хвилі сталінських репресій. Спогади мешканців сіл Кременчуцького району Олександри Шамрай, Ганни Мокрої, Михайла Данилейка, Яків Оленського не залишили байдужими юнаків. Хоча для того, щоб у повній мірі усвідомити той біль і ті страхіття, що коїлися на теренах нашої країни на початку 30-х років минулого століття, однієї розповіді замало. Хотілося б не просто, щоб вони послухали і пішли, а хотілося б, щоб вони все-таки серцем відчули, пережили все це. І зробили якісь висновки, що все-таки країна повинна розвиватися не вниз йти, не повертатися до старого, а все-таки розвиватися, йти вперед, і щоб такі сторінки, як Голодомор, а Голодомор за собою потяг і репресії, починалися вони то з Голодомору з цих років, щоб воно в нашій країні більше не повторилося, що все-таки ми жили заможно і щасливо. Вчора вночі у Кременчуці зупинився на ніч рейдовий катер. Військове судно моделі «Ярославець» тримає шлях з Києва до Очакова. На Кременчуцькому березі екіпаж зустріли помічники народного депутата України Юрія Шаповалова і журналісти Кременчуцьких новин. До нічної екскурсії військовим катером запрошуємо вас у наступному сюжеті. Вчора ввечері близько 21-ї години у Кременчуці в районі водолазно-рятувальної станції пришвартувався корабель. Цей рейдовий катер – нічний гість Кременчука. Кременчуцьке море зустріло корабель штормом, а Кременчук навпаки забезпечив теплий прийом. Військове судно моделі «Ярославець» з Києва до Очакова упродовж 7 діб має доправити перегінний екіпаж. Корабель перейшов, був на заводі і зараз приходить в Очаків для проведення подальшої модернізації та введення в стрій військово-морських сил Збройних сил України. У нього було інше призначення, зараз призначення трошки буде змінюватися, він буде виконувати завдання рятування, надання допомоги та інші завдання. Після ремонту судно пройшло випробування першим штормом на Дніпрі. Перехід дуже такий нелегкий, я скажу вам так. Я дуже багато проходив по морях, але ж ріка це щось таке занадто. Починає з 9 часов, від Черкаси, і як почався шторм, десь бала 4. Ну, нормально все справився, ніяких протечок, все як положено, матчасть видержала, от дійшли. На ніч рейдовий катер зупинився у Кременчуці. Нас тут зустрічають, подзвонили наші товариші, запросили, та і ми маємо таку згоду попасти в славне місто. Спеціально для Кременчуцьких новин капітан судна провів екскурсію катером. Штурвал для укривання кораблем, машини телеграфії, за допомогою яких управляється катер, ну і панель управління. Для зв'язку, наприклад, з машинним відділенням є такий спеціальний переговорний пристрій. Якщо там електричество якогось немає виявити зі строю, то можна керуватися за допомогою голосу, викликати свого підлеглого на зв'язок. Це у нас річні карти, морські карти зовсім інші. Це от у нас
допомога від лоцманів. Перший раз ми завжди ходили по морям. І черновий варіант бортового журналу лиш. А який останній запис? Зупинені головні двигуни. На Кременчуцькій землі екіпаж раду зустрів помічник народного депутата Юрія Шаповалова Володимир Пилипенко. Здравствуйте. Як ви добрались? Нормально? Нашли? Ой, какой шторм. Там выгорели шторм там. Там шторм был такой ужасный, что я просто... Я на больших кораблях служил, не попадал в такие шторма. Я думал, что на реках не бывает таких штормов. Такое, конечно, испытание для него после стоянки в заводе. Но нормально, все справился. Будем надеяться, что и дальше у вас будет так же все так гладко, точно, как здесь. Все будет лучше, хорошо. Попутный был ветер, чтобы не было, так спасибо, сказать, штормового. Команда народного депутата Юрія Шаповалова влаштувала морякам гостинний прийом. На корабель завантажили зібрані Кременчуцькою громадою продукти, після чого членів екіпажу нагодували і забезпечили ночівлею. Сьогодні вранці військовий корабель залишив Кременчук. Протягом доби кременчуцьким вогнеборцям доводилося тричі виїжджати на гасіння пожежі. Горіли квартири, дерев'яна споруда та склади. Подробиці у наступному матеріалі. Вчора у 304 кварталі горіла квартира на другому поверсі. Пожежа сталася близько 8 години вечора. Як пояснили вогнеборці, через спаління в ліжку в стані алкогольного сп'яніння загорівся матрас на ліжку. На щастя, на пожежі ніхто не загинув. Кременчуцьке міськрайове управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Полтавській області вкотре нагадує мешканцям міста Кременчука про небезпеку паління в нетверезому стані, яка може призвести до летальних випадків. Також 20 листопада було гаряче по провулку Чарівному. Виклик надійшов на 101 о 14:12. У провулку Чарівному горіла дерев'яна господарча споруда. Пожежі не довелося майже нічого гасити. Споруда згоріла повністю. Власника дерев'яної споруди нині розшукують. І вже сьогодні о 8 годині 25 хвилин ранку надійшов виклик на вулицю Кірова-1. Там горіли складські приміщення оптової торгівлі. До місця події було відразу спрямовано два відділення 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце керівником гасіння пожежі було встановлено, що горить складське приміщення, площа пожежі приблизно 70 метрів квадратних. Було прийнято рішення в складі двох ланок газодимозахисної служби в складі 6 осіб приступити до гасіння пожежі. О 9 годині 45 хвилин пожежу було успішно ліквідовано. Внаслідок пожежі вогни було знищено паперову та поліетиленову тару, електромережу та дерев'яну перегородку. Вогнем пошкоджено покрівлю на значній площі і близько 5 тонн овочевої продукції. Загиблих та потерпілих на місці пожежі не виявлено. Сьогодні до Кременчука завітав прокурор Полтавської області. Кременчуцькі правоохоронці звітували Яну Стрілюку про роботу з протидії злочинності і корупції. Про що йшла мова на координаційній нараді з прокурором Полтавщини, дивіться далі у сюжеті. Аналіз криміногенної ситуації у місті, а також про що свідчить рівень злочинності у Кременчуці, сьогодні доповідали правоохоронці міста прокурору області Яну Стрілюку на координаційній нараді. За 10 місяців роботи було близько 22 тисяч повідомлень про кримінальні провадження у Кременчуці. Менше чверті з них внесені до реєстру для розгляду. Цей показник є меншим, ніж у минулому році, проте 35% цих проваджень – це нерозкриті справи. Окреслені мною проблеми говорять про необхідність перегляду підходу до боротьби як злочинністю, так і корупцією, цим суспільним злом. Попередження, розкриття та розслідування кримінальних правопорушень потребує суттєвої активізації та удосконалення взаємодії правоохоронних органів та органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, покращення організації та застосування комплексного підходу до їх вирішення. За статистикою, зростає кількість злочинів проти власності, зокрема крадіжки. Як зазначає прокурор Полтавщини, боротьба з корупцією мінімальна у місті. Найбільша сума неправомірної вигоди, тобто за що взяли корупціонера, складає всього 13 тисяч гривень. Якщо у нас найнебезпечніший корупціонер у місті – це начальник відділення автошколи, то вибачте мені. От на вашу думку, чому самоусунулись правоохоронці від викриття злочинів, пов'язаних з корупцією? В першу чергу, я вважаю, це відсутність вимогливості керівництва до своїх підлеглих. Це відсутність тієї оперативної інформації і, мабуть, відсутність вміння її збирати, а вона наявна в кожному місті, в кожному регіоні, а тим більше в нашому регіоні. Тож маємо досить невтішні показники, але все ж тенденцію до стабільності, що також непогано. Ті цифри, які ви почули сьогодні, як на мене, є дуже низькими. Ефективність роботи правоохоронців в місті також є низькою. Тому я сподіваюся, що завдяки співпраці і взаємодії, в тому числі з громадськістю, з іншими правоохоронними органами, ми все ж таки
будемо працювати більш ефективно, ніж було до цього. Та постанова координаційної наради, проєкт якої є, я сподіваюся, що всі правоохоронці без виключення з високою відповідальністю до цього поставляться і виконають ті завдання, які ми запланували на найближчі місяці. Завітала на координаційну нараду і громадськість. Вже після початку засідання активісти, що запізнилися, почали вимагати впустити їх до залу, що правоохоронці зробили. Найбажанішою для громади стала особиста розмова з прокурором області. Питання ставили різноманітні, але цікавило усіх, на якій стадії справа вбивств міського голови Олега Бабаєва та судді Лободенка. Прокурор області Ян Стрелюк доповів, що до кінця місяця справа буде передана захисникам сторін для розгляду і тільки після цього буде направлена до суду. Тобто до кінця листопада прокуратура завершить свою роботу, а ось коли справа потрапить до суду, залежатиме вже тільки від захисників. У рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» малеча Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини писали листи доброму дідусеві. У цій нелегкій справі їм допомагали волонтери молодіжного парламенту Кременчука, про який подарунок мріють діти, знає Марина Корнійчук. Завдяки помічникам Святого Миколая у будинку дитини самого ранку запанувала святкова атмосфера. Від веселих ігор із мильними бульбашками діти були просто в захваті. І це був лише початок розваг. Волонтери молодіжного парламенту власноруч створили ляльковий театр і показали маленьким глядачам казкову виставу. Мені дуже сильно подобається допомагати дітям, я їх дуже сильно люблю, особливо дітей, у яких так сложилась життя. Поэтому я с радостью готова им помогать всеми своими силами, все свое время дарить им счастье, чтобы они улыбались и радовались. Після вистави активісти допомогли дітям написати листа Святому Миколаю і намалювати бажаний подарунок. Ми вже традиційно третій рік поспіль робимо цей марафон, і він саме стартує від самих маленьких діточок будинку дитини. Тому сьогодні ми завітали саме, щоб почути їхні побажання, все це відобразити на малюночках і викласти в нашу групу марафону для того, щоб кожен кременчужанин зміг побачити їх та можливості купити той чи інший подарунок і продати його нам. 19 грудня зробимо так, щоб той подарунок був під подушкою тої маленької дитини, кому він адресується. Хлопчики здебільшого малювали машини, кораблі і літаки, дівчатка – ляльок. Гостинці ця малеча отримує нечасто. Мешканці будинку дитини опинилися тут, тому що рідні батьки від них відмовилися або їх позбавили батьківських прав. Підтримати малечу і подарувати довгоочікуваний подарунок має можливість кожен охочий. Зібрані листи із малюнками активісти опублікують у соцмережі ВКонтакті, у групі «Марафон написання листів Святому Миколаю». Тож бажаючи долучитися до благодійної акції, можуть реально здійснити дитячу мрію. Учні Кременчуцького ліцею імені Макаренка вшанували пам'ять героя Великої вітчизняної війни, визволителя Кременчука і нашого земляка Костянтина Ємельяненка. Молоді люди і педагоги згадали факти із біографії відомого солдата та присвятили йому ліричні пісні та прозу. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. Костянтин Ємельяненко – кременчужанин, герой Великої вітчизняної війни, брав участь у визволенні Кременчука. У роки війни Костянтин здійснив справжній подвиг. У критичну хвилину бою своїм тілом закрив кулемет ворога. Його життя обірвалося 23 листопада 1943 року. Напередодні цієї дати другий рік поспіль учні Кременчуцького ліцею імені Макаренка вшановують пам'ять загиблого солдата. Читають ліричну прозу, співають пісні, згадують цікаві факты из життя бійця. Для всех он спас много очень жизней, и мы действительно считаем, что это достойно чести, и мы вот пытаемся как-то этим донести всем, что он действительно достоин быть известным. Помним героев наших земляков, потому что если бы не было их, если бы не было этих жертв, не было бы нас. Пам'ятати історію та її героїв необхідно, запевняють педагоги. Тому привчають учнів поважати і згадувати тих, завдяки кому ми живемо. Ми повинні пам'ятати про тих, хто здійснив, хто воював, хто дійсно здійснював такі подвиги, тому що зараз дуже непростий час. Такі молоді люди гинуть на сході, які, можливо, також повторюють подвиг, який повторював Костянтин Ємельяненко. Це потрібно для молоді, для хлопців, для наших. Це потрібно для нас самих. І про погоду. Вихідними днями у Кременчуці синоптики Полтавського гідрометеоцентру передбачають малохмарність без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від -3 до 8 градусів. Вдень сягне 4 із позначкою плюс. На цьому прощаємося з вами. Бажаємо насичених тільки позитивними подіями вихідних.